Дорогі друзі, повертаємося до нашої студії. Ви бачите, ми кучненько за нею сіли. Це означає, що в нашій студії вже є гість, а точніше гостя, яку ми анонсували вам, усім, дорогі наші телеглядачі. Це Марія Павлишна, солістка. Не побоюсь того слова, просто золотий голос нашої миколаївської і естради. І просто красуня. Тому що Марія почала свою, скажімо так, сольну кар'єру, ще будучи зовсім маленькою. Отож, Маша, вітаємо тебе. Дякую, що завітала сьогодні до нашої студії. Доброго ранку. Я дуже вдячна, що ви мене запросили. Маша, от просто на подив, розумієте, співачка неймовірна просто, а хвилюється, прийшла до нас в ефір, хвилюється. Так, звісно, хвилююся. Співати не говорити, так? Так, так. Отож, хотілося б відразу від тебе, щоб ти, можливо, прокоментувала. Взагалі, коли вперше почала співати, ось так, коли пам'ятаєш? Я вперше почала співати з 2 років. Тобто мені виявили цей талант мої родичі, моя мама, моя бабуся, моя тітка. Ми спробували поспівати, і якось діло пішло. Пам'ятаєш, що це був за перший хіт? Навіть не балакають. Я пам'ятаю, що це був за перший хіт. Це було у мене в моєму в селі. Це був День села. І я спочатку вийшла, розказала віршик, а потім заспівала звичайну пісню про варенички. Так куди то, да, куди воно не ділиться? Віршика малувати, щоб публіка не зустріла. Все на все моя. Ну, а після цього вже, наскільки я знаю, і знають, до речі, миколаївці, я впевнений, тому що будь-який міський захід не проходить без твоєї участі. То почалася вже, скажімо так, більш серйозна кар'єра. А в яких фестивалях взагалі? Що пам'ятаєш із фестивальної своєї діяльності? Перш за все, хочу сказати, що моя кар'єра розпочалася завдяки свистуну Артему Олександровичу. Це мій керівник, це мій наставник по життю. Я йому дуже вдячна, що він мені допомагає. Допомагає зараз, ми з ним співпрацюємо. Ось. Ми з ним пройшли дуже багато фестивалів, дуже багато конкурсів. Це і Чорноморські ігри в Скадовську, це і різні фестивалі в Херсоні. Самий такий великий конкурс, який у мене був, це «Крок до зірок». Угу. Ми їздили в 2012 році взимку, їздили на цей конкурс, і ми привезли гран-прі. Великими зусиллями моїх батьків, всіх, хто мені допомагав, балету в 30 чоловік, ми привезли ось такий от привітання і подарунок місту. Такий великий подарунок, 30 чоловік везли. Так, ну це був, я думаю, подарунок Києву. 30 чоловік балету. Так, так. І прекрасна Маша. А що тоді за пісню виконувала, пам'ятаєш, знову ж таки? Ми виконували багато пісень, тому що там були тури і там було завдання. Ми мали переробляти пісні, нам допомагав Олександр Малюк. Ми записували всі пісні в нього в студії. Оспадова Людмила Леонідівна, яка писала мені текст. Я співала «Маму Марію», перероблену на українській мові. Співала «Попурі українських пісень». Тоді було ще завдання «Пісня сказки», це була «Золушка». Ось. І вони допомагали їх саме от мені переробляти, і завдяки їм у нас все ось так вийшло добре. Найголовніше, мабуть, це все ж таки ось цей момент, коли зустрічають талановиту людину, і навколо неї починають інші талановиті люди збиратися, допомагати. Тобто, як бачимо, по життю тобі допомагають, і ти все ж таки велика когорта людей, і дійсно це приємно, що в нашому місті та й взагалі в Україні є такі люди, які на ентузіазмі допомагають молодим талантам. Ну і звичайно ж, вже підходимо ближче до сьогодення, скажімо так. Зараз взагалі основна твоя діяльність, окрім творчості, ще що? Зараз я навчаюся в Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Угу. Я вже на 3-му курсі, народно-хоровий та сольний спів, спеціалізація моя. Я ходжу до Артема Олександровича в театр. Ми з ним продовжуємо співпрацювати, як я вже сказала. Я приймаю участь в концертах не тільки як співачка, але я ще приймаю як ведуча. Тобто мені це подобається, і я думаю, що в мене це трошки виходить, і я би не проти розвивати це далі. Тобто я займаюся тим, що мені подобається, і мене це тішить, тому що я вважаю, що це головне в житті. Маша, ти багатогранна особистість, і співаєш, і ведучою підпрацьовуєш. Хотілося б дізнатися взагалі твій улюблений репертуар, тому що ти багато пісень назвала, хотілося б дізнатися, що любить Маша Павлишина. Я люблю все. Ну, я люблю пісні, які я співаю, я їх дуже обожнюю. Тому що якщо ти не любиш пісню, яку ти виконуєш, то звичайно, що ти не зможеш передати її зміст, і ти не зможеш дати глядачу саме ту емоцію, яку він потребує і яку ти хочеш донести. Але взагалі я люблю українські пісні, і я стараюся виконувати тільки пісні на українській мові.
Ну, ти ж бачимо патріотично налаштовані зірки нашої миколаївської сцени. Ну і знаєш, Маш, знову ж таки, відійдемо від творчості. Хотілося б дізнатися, все ж таки, у нас ранкова програма, твій секрет бадьорого ранку, тому що бачимо, що зранку прокинулася, приїхала до студії, не заспана. Посміхається, наче сонечко. Вже прокинулася. Отож, який твій секрет бадьорості, що робиш зранку? Я зранку встаю. Я намагаюся зробити якусь маленьку зарядочку, щоб якось себе підбадьорити. І не відходячи від творчості, да, Вітя, ти сказав, але я все включаю музику. І, тобто, вона мені допомагає прокинутися. Я без музики не можу. І все завдяки їй. І ще хотілося б тебе запитати таку річ. Ми просто з Інусою ходили на виставу, яка називається «Джазін тільки дівчатки». Отож, бачимо, що ти ще й таку діяльність обираєш. Співаєш ще й у виставах. Так, я не тільки співаю у виставах, а я ще й граю у виставах. Я вам більше скажу, що перша моя вистава – це було, коли мені було 7 років. Це був дуже тяжкий для мене випробування тяжке, так. Тому що перший раз, самі розумієте, це дуже відповідально, але все пройшло дуже добре, і я зрозуміла, що це мені подобається, і я готова займатися цим найдалі. Що найголовніше, мабуть, і що прекрасно, це те, що ти вже зрозуміла, що творчість – це все ж таки твоє. Не треба нічого більше шукати, так, а треба так, шукати знайшла творчості. Свою нішу у цьому житті, і просто обирай, що тобі подобається більше. Хочеш – співала трошки, хочеш – пішла у театрі, виступила, і головне, що ти це робиш для своєї душі. Зірка в будь-яких проявах, розумієте? Так, ну, зірка, знаєш, традиційно, дорогі друзі, як завжди, робимо селфі з нашими гостями. У нас, Вітю, цілий альбомчик скоро буде зірок Миколаївщини, які, як ми сподіваємось, будуть майбутніми зірками України та й світу. Будемо продавати селфі. Вони будуть коштувати через декілька років досить багато. Ну, тож, давайте сфотографуємося. Дорогі друзі, до речі, поки ми фотографуємося, так, один кадр є. Поки ми фотографуємося, я нагадую, дивимося дівчата в кадр. Я нагадую, що ви можете побачити усі наші позаштункові подробиці на нашому порталі інформаційному нашого каналу. Це в Ніколаєві.Інфо, а також в соціальних мережах, в наших групах в соціальних мережах. Отож, дивіться, будьте пильними, ми викладаємо завжди нову інформацію. Машу, є ще нова інформація, скажімо так, про тебе. Оновлення, так, у твоєму репертуарі. Нова пісня. Розкажи нам про цю нову пісню. Так, є нова пісня. Мені її подарував Сичов Олександр Федорович до Дня міста та до дня народження нашої Миколаївської області. Угу. Отож, як бачимо, Маша, скажімо так, в тенденціях нового життя, все. Ти вже, скажімо так, десь виконувала, чи це буде у нас прем'єра? Так, я її вже виконувала на День міста. Дорогі друзі, але будемо вбажати, що в нас прем'єра. На телебаченні прем'єра. Так, на телебаченні прем'єра. Ну, а взагалі, як часто оновлюєш репертуар? Чи ти співаєш те, що подобається? Я співаю те, що подобається, але я розумію, що репертуар треба оновлювати, тому ми намагаємося писати нові пісні, намагаємося щось вдосконалювати в собі і в моєму репертуарі. Ну і, друзі, я думаю, що все ж таки треба надати час і, точніше, надати можливість нашій співачці, яка завітала все ж таки до студії, окрім того, що поговорити, ще й поспівати для вас. Отож, передаю їй інвентар, її робочий інструмент. Марія, запрошуємо тебе на нашу імпровізовану сцену. Ну, а, друзі, що ж, готуємо свої долоні для того, щоб поплескати якомога сильніше нашій співачці Марії Павличній. Щедра батьківська земля, трактори співають тут і кораблі, на південно-бузькій сонячній землі. Многі літа, добрі літа, дай нам Боже рік від року процвіта. Край святого Миколая, рідний край, у віках живи, живи, процвітай, будь щасливою завжди моя. Слався область Миколаївська моя,
поля, славна область Миколаївська моя. Хай тобі щастить на безліч добрих днів, слався праця всіх невтомних трударів. Многі літа, добрі літа, дай нам Боже рік від року процвіта. Край святого Миколая, рідний край, у віках живи, живи, процвітай, будь щасливою завжди моя земля. Слався область Миколаївська моя, слався область Миколаївська моя. Край святого Миколая, рідний край, у віках живи, живи, процвітай, будь щасливою завжди моя земля. Слався область Миколаївська моя, слався область Миколаївська моя. Ось так швиденько Маша вже повернулася до нас. Ми вже встигли навіть селфі зробити, скинути тобі пізніше. Пісня дуже класна. Я хочу сказати, що вона претендує, я вважаю, що вона претендує на звання просто гімну Миколаївщини, тому що, ну, і виконання, і слова, і музика, і все це так поєднується. Мені аж на серці добре стало. Дякую. Ні, чесно, неймовірний спів, дійсно. Я думаю, що оцінили наші телеглядачі також і погодяться із нами, тому що, ну, неймовірно. Для такого віку, а привідкриємо таємницю. Скільки тобі років, скажи? 17. Отак, дорогі друзі, 17 років на Миколаївщині наші золоті голоси отак вміють співати прекрасно і чарівно. Отож, це великий показник. І я думаю, що все ж таки велика заслуга в тому, що розпочала ти свою кар'єру досить таки рано. Артистизм в тобі. Так, я за це дуже вдячна своїм батькам, тому що якби не вони, то, мабуть, я, напевно, і не мала того, що я маю зараз. Я хочу сказати, що сьогодні ми у студії готуємося до святкування Дня Батька. Хочемо надати тобі слово, можливо, хочеш також привітати батьків зі святом. Я дуже хочу привітати своїх батьків і сказати їм велике дякую за те, якою я виросла, за те, який в мене характер, за те, як вони привили мені прагнення працювати, прагнення досягати чогось нового, і сказати їм, що я їх дуже люблю. Ну, я думаю, що найбільший подарунок сьогодні – це побачити свою дочку з телеекрану, побачити, як вона прекрасно співає. І, Машу, буквально можеш нам розповісти, можливо, є якась цікава історія із батьком пов'язана, можливо, щось веселе, якийсь випадок, тому що ми сьогодні всі розповідаємо про це, телефонують і телеглядачі, розповідають про те, що було цікавого, курйозного із батьками, із батьком. І був у мене один такий випадок з моїм татом. Я, коли була, мені було 7 рочків, 7-8, ось так, 2-3 клас, я дуже прагнула сама їздити до школи. Я дуже хотіла бути дорослою, як всі малі діти. Ну, і вони мені, якби, сказали, ну, їдь, подивимося, як ти доїдеш. На трамвайчику. Ага. Так. Я так серйозно зібралася до школи, все, портфель, пішла. Пішла, дочекалася я трамвая, сіла, вже приїхала на свою зупинку до школи. І тут із кущів виходить мій тато. Я, звичайно, я якось була шокована, тому що я й не підозрювала, що за мною всю дорогу їхав мій тато. Ось така от історія. Саму дочку не залишили. Так, усі татусі нервуються за своїх доньок, тому що дійсно, навіть коли на побачення вперше відпускають, то нервують. А тут саму в другому класі відпустити в школу. Так. Ось так, дорогі друзі, бачимо, дякуємо, звичайно ж, Марії за те, що сьогодні завітала до нашої студії. Сподіваємось, не остання зустріч, що ти прийдеш і ще порадуєш нас та наших телеглядачів своїм співом. Дякуємо тобі. І вам дякую. Отож, дорогі друзі, що ж, програма «Новий день» добігає завершення, і ми разом з Інусею маємо все ж таки вам сказати до побачення, до нових зустрічей, тому що сьогодні п'ятниця, попереду у нас субота та неділя, а це дні вихідні, тому ми набираємося сил перед новим робочим тижнем. А щоб краще вам було прокидатися, ви прокидаєтеся в компанії з новим днем. З вами сьогодні була Інна Савіцька та Віктор Дяченко. Ми вас дуже любимо і до наступних зустрічей. Хай щастить!